Вот таким бравым казацким маршем и начался концерт 24 апреля в киноконцертном комплексе «Шпилястых кобзарив». Практически полный зал, и вряд ли кто пожалел в конце о том, что не променял концерт, скажем, на футбол. Потому что звучали и украинские мелодии, и кавер-версии мировых хитов. В общем, было легко, приятно и интересно. Перед концертом мы немного пообщались с ребятами, которые рассказали, а почему у них такая шпиляста назва. Ну, ми коли її придумували, то це було спонтанно, було багато цікавих варіантів і таких, які не можна озвучувати. А це була версія найадекватніша. От, якщо коротко, в перекладі на російську це прикольне. Шпилясті, шпілі, шпілька, німецькою шпілін, грати на інструменті. А так взагалі... Дослівний переклад – це гострі, гострий язик, і ми так і любимо пожартувати на сцені. Любимо експериментувати, тому шпилясті, гострі, прикольні. А до кого прийшла ідея співати не тільки українські пісні, а «Маму Марію», «Шизгаве», «Депеш Мод»? Це все наш спільний доробок. Да, ну ми сідаємо і експериментуємо, дуємо, пилимо, думаємо. Ну, тобто... Насправді задум був, що до української мови у нас є певні принципи, ми виконуємо тільки українською, або іноземною, російською, під бандуру не співаємо. Але щодо експериментів, то якраз була ідея показати, що на бандурі можна грати все, світові хіти, джаз, класику, електронну музику, тому бандура в наших руках звучить і в нічних клубах, і на показах мод, і на фестивалях, рок-фестивалях, танцювальних фестивалях, за кордоном, гала-вечері, корпоративи, дуже багато різних подій, де ми виконуємо різний репертуар. Да, скажем сразу, кобза в стилі рок-н-ролла или R&B – это очень круто. А как вам понравится обработка самой известной украинской песни про казака, которого постоянно обманывает девушка, а парень не знает, что ей ответить?
Все участники группы – выпускники Стритевского колледжа кабзарского искусства. И эта поездка по Киевской области – кампания в поддержку Альма-Матери. Ну, мы там все навчались, мы там познайомились. Відповідно, мы хотели поддержать нашу Альма-Матер. Підтримуємо на данный момент. І в зв'язку з цим ми якраз приїхали до вас в Славутич. Показати те, що бандура може бути сучасною, що на бандурі можливо грати абсолютно будь-яку музику, яка до душі виконавцю, і показати, що існує Стритівський коледж, де можна абсолютно безкоштовно навчитися грі саме на нашій українській бандурі і додатково навчитися грати на старосвітських інструментах, на лірі, кобзі. Просто потрібно мати бажання і потрібно мати буквально мінімальні музичні якісь здібності. Працюємо з різними музикантами. Сесійний музикант з нами грає, перкусіоніст. Долучаємо інколи гітару, бас-гітару для записів, для накопичення. У нас є основний склад гурту, і ми вже існуємо 7 років. І надалі, якщо буде можливість, і будемо розширювати наші обрії подорожей, то, можливо, ще долучимо якихось артистів. Музыкантов, сделаем такие великие бенды. Безусловно, в этом коротком сюжете мы не сможем рассказать о всех сюрпризах и музыкальных интригах, которые исполнили шпилясты кобзари. Например, вот так в их исполнении звучит наиболее хитовая песня этого года. Ребята объездили более 20 стран, и приятно, что в зале было так много славучан. Но все равно свободные места были, а це погано. Мы поспілкувалися з бандуристами, я получил массу удовольствия уже только от интервью, а то, что вы не пришли, вы еще об этом пожалеете. Ну, разве что посмотрите наш сюжет. А на фоне этой релаксовой музыки мы сообщим вам приятное известие, что продолжение этого сюжета вы увидите в нашей программе 4 мая.